Оновлений корпус колись протитуберкульозного диспансеру став повноцінним відділенням лікарні. Більше 2 років тому тут планували розмістити хоспіс, проте з початком війни зростає потреба у реабілітації пацієнтів. Зробили ремонт, міська рада закупила нам нові меблі, підтягнула благодійників, дала гроші з бюджету, ми закупили нове обладнання. І от від сьогоднішнього дня, ну поки що пацієнтів немає, але від сьогоднішнього дня ми повноцінно починаємо працювати на 60 ліжок. Близько 10 мільйонів гривень пішло на ремонт будівлі. Це і кошти громади, і благодійників. Тут в нас реабілітацію приходять військові, і тут в нас приходять реабілітацію цивільні. Головне – це постінсультна реабілітація і реабілітація опорно-рухового апарату. Наші затрати, якщо порівнювати з тим, що власне презентував Львів, вони взагалі не співмірні, тому що на відділення фактично затрачено понад 10 мільйонів гривень, причому, що основна частка – це кошти благодійників. Лікарі ставлять на ноги тих, хто має травми кінцівок чи неврологічні захворювання. Усі ліжка, санвузли та обладнання спеціально пристосоване для таких пацієнтів. Тут працює 25 лікарів-реабілітологів. Це пацієнт після геморагічного інсульту, який в нас був повністю лежачий, він не ходив, плюс в нього опероване коліно, через що реабілітація була дуже ускладнена на паратичній нозі. На даний момент він може сам сісти, одягнутися, встати і з невеликою асистенцією ходити. У відділенні пацієнти можуть пройти не лише фізичну реабілітацію, а й соціальну адаптацію. Спеціальна кухня та висота меблів відповідає усім їхнім потребам. Минулого року тут запрацювало лише 30 ліжкомісць, цьогоріч в 2 рази більше. Ми, звичайно, перший рік пропрацювали з перебільшенням ліжкоднів, тому що, по-перше, нова команда. Потрібно було якось узгодити роботу команди мультидисциплінарної, набути досвіду щодо комплексного лікування. Як кажуть у відділенні, їм не вистачає спеціалістів. Реабілітологи тут на вагу золота.